для того, щоб обговорити наші нагальні питання. Цьогоріч на Волині 9 школярів склали ЗНО на максимальний бал. Вони із Луцька, Володимира Волинського і Ковеля. Нині це вже абітурієнти, які чекають зарахування в омріяні виші. Не відзначити такі результати, розповідає очільниця області, просто неможливо. Це надихає інших учнів, надихає інші покоління, нові покоління до того гарного результату. Це обов'язково треба шанувати, треба мотивувати таких дітей. Це наше майбутнє. І цю ідею підтримала обласна державна адміністрація. Ми сьогодні спільно мали нагоду вручити ці нагороди. Кажуть, подарунки обирали такі, щоб згодилися під час студентського життя і допомагали молоді розвиватися. Тож кожному вручили планшети. Абітурієнти таким сюрпризом втішені і поділилися своїми секретами успіху. У мене 200 балів з історії, 197 з математики та 196 з української мови. Так, напевно, що найбільший секрет – це просто наполеглива праця і прагнення до найкращих результатів, до успіху. Владислав склав на максимальний бал ЗНО з історії України. Каже, захоплювався предметом ще з дитинства після цікавих дідусевих розповідей. Потрібно поставити перед собою ціль. Перш за все, я її поставив ще в 9 класі. Я знав, що 11 клас в мене буде дуже важкий. Ось, і я з вересня місяця, можливо, трошки жертвував своїм вільним часом, але в мене була ціль, я до неї йшов. Тому я вважаю, що тільки наполегливість та ваше бажання здобути якісь результати вам допоможе. Головна порада, яку дають юнаки та юнки своїм наступникам – задумуватися про майбутнє завчасно. Адже переконують, чим раніше почати працювати, тим зрозумілішим буде шлях до успіху. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12-й канал.